Доброго дня, шановні друзі. Ми зараз знаходимося на Павлоградській дорозі, на Павлоград. Виїхали громадською радою при службі автомобільних доріг. Подивіться, як відбувається ремонт траси М04. Подивимось, пішли. А це що у нас? І трошки захоплювати, так, да, це якийсь час на це потрібно витратити. І вона така робота скрупульозна, але ж треба робити, щоб нормально було, щоб була якість. Знову пропущена. І фреза вже поїхала. Ось ми перевіримо, це у нас Новоселівка зліва. Да, біля моста, на під'їзду до моста. От ми подивимось на ці ямки, які були пропущені. Якщо вони так за тиждень і залишаться пропущеними, от вам робота, от вам якість, звідки вона візьметься. Хто сказав не робити те, що відмічено? От хто? Що це у нас так означає? Це в рамках експлуатації. Експлуатація? А, це експлуатаційне утримання. Ну, конечно. Як вас звуть? Меня Антон зовут. Антон, скажіть, будь ласка, а як так виходить, що ви навіть фрезеруєте, переробляєте ті ямки, які робили ось в листопаді-грудні 2019 року? Ну, если честно, я не знаю. как Вони это- невдало у вас вийшли, чи ви їх неякісно зробили? Я их здесь не делал, я вам скажу по секрету. Вот. Ну, возможно, Ви ж эти... автомагістраль? А ну покажіть. А де ваша автомагістраль? А вот так. Ну ви в автомагістралі Да, працюєте. конечно. Вот. Я не знаю, как они выполнялись, возможно, погода была сюда. Возможно, короче, идем, делаем то, что сделано плохо, делаем хорошо, стараемся. Антон, скажіть тоді так, от мені просто як людині, яка не професор в цих справах. От зараз я бачу, що є вирізана фрезою оброблена ямка, ви гарно її там заливаєте, емульсія і так далі. А от восени, в листопаді і в грудні, що це за ляпухи були, от які ви бачите, це ж ляпухи от перед нами. Ну, конечно, это ужасно, но это аварийный ямочный ремонт, когда... А наскільки він робиться, Антон? На місяць? Да, месяц-два не больше. Так це ж гроші, а ви зараз знову переробляєте. Ну, мы делаем нормальный, качественный вот этот час в данный момент. Я, не знаю, почему они делали именно вот эти липухи. Возможно, не было техники, может быть, где-то была занята. Аварийный ямочник делается, когда ямы, опасные, то есть нельзя оставлять, их надо заделать хоть как-нибудь, то есть в срочном порядке. Тогда как они говорят, разрешается вот так липухами делать. Ну, это, конечно, ненадежно, ненадолго, месяц. І витрата грошей, саме головне, що гроші було потрачено. Скажіть, а фреза вже поїхала, так? Да, фреза уехала. А ще одне питання. От ми бачимо, деякі місця були так відміщені оцими галочками білими, краскою, фарбою, але вони не оброблені були фрезою. Чи цьому ви пропустили, чи що за ситуація? Нет, там не везде, вот как здесь вот имеете в виду? Ні. От взагалі вона відмічена, а там взагалі нічого не робило. Просто еще не дошли. Ні, так ви вже далі пішли. Ви ж кажете, фреза. Вона от зараз за оцією машиною там пропущена ямка. Я так вважаю. Отмеченная, но не сделана. Отмечена, но не Может сделана. быть, человек на фрезе не заметил, поэтому прошел. Він потім повернеться. Да, мы все, которые 100%. Ну да. Ось дивіться, це ж ви на камеру Да кажете. хоть на камеру, хоть... А я приїду біля того стовпа, подивлюсь. Понимаете, очень многое зависит от самого задания куратора. Какая ямка там. Возможно такое, что вот такая мелочь. А хто відмічає? От хто це метки ці поставив? Сейчас Це ви, я майстер. как бы делаю.
Вот. Но конкретно задачу ставит куратор этого объекта. То есть мы делаем либо все, включая маленькие, либо делаем только там, определенного размера ямки. Можем некоторые пропускать. Сейчас мы идем, стараемся все делать. То есть там трещины, там ямки, вот эти вот все, которые в дальнейшем будут расползаться, мы стараемся их сделать. Я зрозумів. Дякую. Ми ще подивимось, підемо далі, як вже зроблені були дорога от саме ця. Антону побажаємо успіхів і якості, перш за все, якість. Будь ласка. Дякую. Шановні наші дописувачі і підписники, звертаємо увагу знову на узбіччя, на свіженьку суміш асфальтобетонну, яка у нас валяється незрозуміло знову ж на узбіччі. Так, ну що, оце у нас відпрацьована якась жидкість, яка була знову ж проти всіх екологічних, логічних розумінь вилита на узбіччя. Що це таке? Навіщо вони його сюди виливають? Це мазута, це масло, чи що це воно? Це, здається, у нас новий асфальт сюди сплавляють, да? Є таке. Він. Це таким чином закидали все узбіччям. Причому новим асфальтом, новим. Дивіться, аж куди вони його кидали. Це ж треба було швиряти так, щоб воно аж сюди долетіло. Так, екологи, вам є робота. Повертаємось до дороги. Подивіться, будь ласка. Так, шановні друзі, як бачимо, знову те, що сказав майстер Антон, знову пропущений момент. Воно начебто і не смертельно, і не так дуже, але подивіться, що зараз відбувається. Просто подивіться. Оце ці рамки, які мали бути вифрезеровані і заасфальтовані, все пропущено. Тобто оця ямка, яка ось просто зараз розсипається на очах, оці дві ямки, вони через 2 тижні стануть ще більшими, бо тут далі вже і тріщини пішли. Тобто вирізати треба було отак, і тоді б оця ямка, вона б трималась довше і вона б відпрацювала своє. Нічого не зробиш, воно вже висипається. Так, ну що, шановні друзі, субота, на годиннику в нас о 5:45, 17:30. Може в когось і вихідний, але вибачте, коли ми бачимо, що відбувається, вакханалія і халтура на дорогах нашої області, та які можуть бути вихідні. А зараз ви подивились, як ремонтуються. Що змінилося після декількох публікацій, звернень і так далі? Я бачу, що ситуацію міняти керівництво, засновники компанії «Автомагістраль Південь», а працюють саме вони, ніхто не збирається. Ті ж самі ляпухи, тільки вони вже прийняли певну форму. Вони вже прямокутні, вони вже мають форму карточного ремонту, назву, але якість така і залишилась. Годину тому була зроблена ця ямка. Ця ямка більш нагадує отой холмік, отой бугорок, знову ж 1,5-2 сантиметри заввишки над рівнем і основної частини дороги. Або
ви теж бачили на відео, на фото. Знову ж сантиметр, 1,5, 2. Це називається у нас ванночка така, мильничка. Знову, це робота. Наскільки ця робота? Мало того, що за третій місяць вони вже переробляють вдруге. Скільки ще за цей рік вони будуть переробляти? Якщо це за власний кошт, питань нема. Погано тільки, що ми б'ємо свої машини. Дуже погано, і ми це відчуваємо по кишені. Але якщо це ще й за державний, за обласний бюджет, ситуація, яка потребує втручання правоохоронних органів і перевірить. А скільки списали? Скільки в 2019 році було списано під такі ляпухи, під оці горбики, холмики і ванночки грошей. І скільки зараз оце, що за ремонт відбувається. Майстер чітко сказав, що ну, так помітили, так сказали, так робимо. Тобто команда йде зверху, команда йде безпосередньо від керівництва компанії «Автомагістраль Південь». Дякую за увагу. Далі буде.